Свобода окроплена кров'ю. В Україні відзначають 10-ту річницю трагічних подій Революції Гідності, розстрілу протестувальників на Майдані Незалежності та початку російсько-української війни. Вшанувати 10-ту річницю подвигу героїв Майдану зібрались у музеї Івана Франка в Нагуєвичах, що на Дрогобичині, де відбулася науково-мистецька академія до Дня пам'яті героїв Небесної Сотні. Тут, в садибі Франка, де творився Захар Беркут, ми маємо такий день пам'яті за усіма героями, не тільки тими, які брали участь у Майдані. Я думаю, що ті люди, які сьогодні приїхали, вони не тільки будуть згадувати ці події, а вони будуть думати про те, як зберегти цю пам'ять майбутнім поколінням українців. Розпочався захід зі спільної молитви за полеглими героями Революції Гідності та російсько-української війни. Проти правда вічна, і слово твої істина, бо ти ще воскресіння і спокій, що тебе кровіти, їх на Майдані затрінуто. Сьогодні це не просто день пам'яті, в першу чергу це є день віддання шани тим, хто загинув першими, хто загинули на Майдані. Вони не загинули не 20 лютого, задовго до того були перші смерті. Ми пам'ятаємо вірменина, ми пам'ятаємо білорусів, ми пам'ятаємо всіх українців, які загинули, віддали своє життя за Україну. Але це був початок великої боротьби і нашої перемоги. Серед присутніх – учасники Революції Гідності, воїни, волонтери. Про пам'ять, напевно, можна говорити саме те, що вона не просто закарбувалася у наших серцях, це є те, що було вирвано чи вирізано з наших сердець прямо там на Майдані, коли гинули наші побратими, віддаючи своє життя для майбутнього української нації і для майбутньої держави, для того забезпечення вибору щодо гідності, яке є давно притаманне українській культурі, яке давно є притаманне і українській нації, адже воно карбувалося віками. Серед тих, хто пройшов Майдан від початку і до кінця, відомий художник з Галичини, іконописець і волонтер Лев Скоп, учасник та автор ідеї низки мистецьких акцій на Майдані, від оформлення каркасу ялинки до розпису майданівських щитів. Та чи не найбільш відомими є його майданівські ікони. Художник малював їх на центральній площі Києва і відразу дарував тим, хто разом з ним творив Революцію Гідності. Майдан дав мені віру у перемогу. Перед Майданом вже була така депресія, що знов Україна буде захоплена. А Майдан був серцем, я побачив, яке сильне в нас є серце, незалежна республіка, вийшла таке абсолютно, якби країна в країні. Ми всі приїхали, десь вірили в перемогу. Як би там не було трагічно, ми перемогли. Одним з голосів Революції Гідності є легендарний майданівський бард зі Стрия Зиновій Медюх, пісні якого звучали з головної сцени Майдану. Майдан – це є наша воля, Майдан – це є наша зброя. І те, що ми тут стоїмо, це їм кістка в горлі. Тільки вони думають, що ми розійдемося. Ніколи ми не розійдемося. З початку російсько-української війни в 14-му Зиновій брав участь у боях з окупантами. І до сьогодні бард разом із побратимом, майданівцем Максимом Перев'язко, підтримують воїнів і піснею, і волонтерськими справами. Садок із росою, море душе. Події ж Майдану легендарний бард вважає невідворотними та переломними в становленні української незалежності. На граніті там пару тисяч були ті матраси, я пам'ятаю, а потім тисячі з Майдан помаранчу вже, а тут мільйони. Бо причини до боротьби були багоміші. Ставали напрю за нашу незалежність, за наш шлях в Європу з цілим світом. І відповідно це просто і проще перетворилося на явище. Майдан – це явище. І його розуміють тільки ті, в кого є тут гени. Ми або творці історії, або йдемо в небуття. Для мене вибір творити історію. І для моїх побратимів
посестер так само. Тому творимо історію. Майдан під горою, коні заброди, поля водам світу нашого народу. Максим Турчинський та Андрій Ролюк, телеканал НТА. Жахіття на кордоні з Польщею, якими будуть наслідки так званого протесту фермерів? Чи не обернуться вони катастрофою як для Польщі, так і для України? Росіяни не зможуть цьогоріч захопити східні регіони України. Про це керівник ГУР Кирило Буданов розповів виданню The Wall Street Journal. Тож яких новин чекати з фронту? Усе найважливіше у четвер, 22 лютого о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА, а також у соцмережах проєкту.